Богдан Паламарчук приніс на форум «Сучасна ветеранська політика» продукцію своєї пекарні у Хмельницькому. Це булочки для різного фастфуду. Каже, бізнес започаткував до повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. І коли він воював, його партнери працювали. Ми є лідером по ринку Хмельницького, також по області, в багатьох місцях представлені. Богдан каже, він має інвалідність по зору з дитинства, проте пішов до війська 25 лютого 2022 року. На одній із позицій його контузило, як наслідок втратив зір на одне око. Був комісований, тепер випікає булки і всі питання, пов'язані з власною справою, намагається вирішувати самотужки і за допомогою до владних структур ще жодного разу не звертався. Хоча в бізнесі, каже, навіть кредит взяти проблематично. Так, каже колишній боєць 86-го окремого батальйону ТРО, чув про проблеми від побратимів і діючих військових, і ветеранів, як от надання групи інвалідності чи встановлення терміну служби. Але якби хлопці розуміли, що я от відслужу там скільки-то часу, потім хоча б на якийсь період часу там повернуся додому, набагато морально легше буде. Хлопці втратили здоров'я, все, не дають інвалідність. Я з цим стикався дуже багато разів. Мати загиблого бійця Ніна Гиря приїхала зі Старої Ушиці запитати, чому виплати родині загиблого розтермінували на невизначений час. Я особисто дуже багато віддаю волонтерам, я не поверну свою дитину, і ці кошти мені не принесуть якогось щастя, якщо я там щось побудую для себе, а я хочу допомагати людям. В цьому році лише на 8 місяців виплати і військовим, і ветеранам, і матерям загиблих. Так невідомо чому. Народний депутат України Володимир Ватрас каже. На законодавчому рівні ці виплати ми запровадили. В законі про державний бюджет ми їх профінансували. Але, на превеликий жаль, реалізація вона вже знаходиться в руках виконавчої влади. Тому подекуди це десь непрофесійність тієї чи іншої посадової особи. Подекуди того чи іншого командира, який належним чином не підготував відповідні документи. І саме, власне, для цього ми і проводимо такі заходи. За його словами, цифровізація могла б допомогти в цьому питанні. І надали можливість, відповідно до електронного реєстру ветеранів, щоб в два кліка особа могла її отримати, ми б, зрозуміло, допомогли б в цій частині, скоротили б кропітку паперову роботу, спілкування людей з посадовцями. В області створено управління в справах ветеранів, затверджено комплексну програму їх підтримки, на що в цьому році в бюджеті передбачали 3,5 мільйони гривень, каже заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. Ми зараз спрямовуємо всі сили для того, щоб ветеран мав прямий зв'язок із виконавчою владою, з владою місцевого самоврядування. Ресурси потрібні надзвичайно великі. Зрозуміло, що в умовах війни на все грошей не вистачає, але ми розуміємо, що ветеранська політика, вона пріоритет. Регіональна представниця омбусмена Оксана Кізаєва розповідає, скарг надходить немало, здебільшого вони стосуються виплат, надання груп інвалідності. Реалізацію затверджених програм планують моніторити. На що буде звертатися увага? На те, чи ті програми і ті активності, і ті можливості, про які звітує влада, наповнені певним змістом і чи вони реалізуються насправді на місці. Молодший лейтенант, командир взводу військової частини А-7179 у свою відпустку з фронту прийшов на форум. Сергій Яковлев – депутат обласної ради і до нього, каже, також звертаються з проблемами. У нас має бути унікальна модель підтримки ветеранів, сімей, дітей і повністю всього. Тобто ветеранська політика, вона має бути присутня в усіх сферах, повністю, тому що воюють хлопці з різних сфер. За його словами, після завершення війни в Україні буде щонайменше 5 мільйонів ветеранів. На його думку, каже, наразі в суспільстві бракує порозуміння між цивільним населенням і військовими та ветеранами. І цю прогалину треба негаючи часу заповнювати. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.